«Прадавні орнаменти», розповідає Ольга Чук, старший науковий співробітник науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Окрім геометричних візерунків, наприкінці 19 століття на сорочках Подільського краю поширюються рослинні орнаменти, які лягали з-під голки після споглядання навколишнього світу. Так, калина – символ невморущості людського роду, дівочої краси. Дуб – важливий символ чоловічої сили, розвитку та життя, оберіг для чоловіків та юнаків. Поєднання дуба та калини – життєдайна сила роду. Виноград – символ створення нової сім'ї, яку потрібно плекати, як і процес вирощення виноградної лози. Маки – захист від злих сил, незнищена пам'ять роду, обіцянка його продовження. Лілея – символ чистоти та дівочих чарів. Разом з квіткою вишивали листя та пуп'янки, які складають триєдність життя. Лілею комбінували з хрестами. Хміль несе молодіжну символіку. Ще одна група – зооморфні орнаменти. Найчастіше птахи – зозулі, соловейки, пави, голуби, лебеді, яких поєднували із рослинними орнаментами. Зазвичай зооморфні орнаменти розміщували на плечовій частині рукава.